На вулиці зараз страшенна сльозота, і буквально кожного дня чуєш якісь жахливі історії про те, що хтось упав, розбився, побився, щось поламав. Тому ми сьогодні спробуємо проаналізувати кілька методів, які допоможуть нам якомога надійніше почуватися в нинішній екстремальній ситуації. І звісно, що наше найслабкіше сьогодні місце – це наші колеса, наші шини, наше взуття. Отже, що можна зробити з ним для того, щоб почуватися на вулиці впевненіше? Звісно, можна купити якісь китайські накладки за 50, 60, 70, чи скільки вони там стоять, чи за 100 гривень. І ви теж будете почуватися впевненіше. Але ми сьогодні спробуємо скористатися народними методами вирішення цієї проблеми. На початку розглянемо найпростіший метод. Для цього нам потрібна буде просто от шматок наждачного паперу, наждачки і фломастер. А далі ми робимо ось так, щоб було видніше. Раз. Я думаю, ви вже зрозуміли, яка операція у нас буде попереду. Ну, доволі умовно відрізаємо. Тут велика точність не потрібна. Головне розправити цю штуку. Вона у нас була в рулоні. І беремо клей. Клей-момент. Це не реклама. І наклеїмо цей наждачний папір на наш каблук. Ну, звісно, для того, щоб ця схема працювала, треба, щоб наждачний папір, щоб наждачка була доволі якісна, з хорошою підкладкою, щоб вона у нас могла протриматися, ну, хоча б день. Поки ми, скажімо, сходимо на роботу, повернемося з роботи чи сходимо в магазин. Ну, я кажу, для того, щоб було надійніше, ми можемо навіть закріпити цю наждачку, прибивши її кількома гвіздочками по краях. Звісно, при тому, що гвіздки при цьому треба підбирати такі, щоб вони, ясна річ, були не довшими, ніж наш каблук, бо будуть колоти в п'ятку. Ну, от, власне кажучи, ви зрозуміли. Перший варіант, але ще раз наголошую, наждачний папір, ну, в даному випадку ми взяли такий перший ліпший, який потрапив під руку, він не дуже якісний, але, ну, я думаю, що от приліпивши такий шматочок, ми принаймні без проблем сходимо у найближчий магазин. Ну і зараз перейдемо до варіанту номер 2, більш, так би мовити, надійнішого. Для цього нам треба буде взяти кришку. Звичайна кришка для консервації. В даному випадку ми взяли нову кришку, але можна скористатися старою кришкою після того, як ви відкрили банку з огірками. Власне кажучи, нам сама кришка як така абсолютно не потрібна. Нам потрібен шматочок отакого металу. Дивимося. Ну, нормально.
Нормально. Єдине, що оці бугорки, скажімо, будуть нам заважати, тому ми обріжемо ще по внутрішньому краю. По внутрішньому краю, да. А далі, ну, поки не бачила дружина, ми візьмемо оцю кухонну дошку. Кухонну дошку. Далі беремо, що ми беремо? Беремо якийсь шуруп і починаємо робити отак. Абсолютно у такий невимушений. Жодного плану, головне, щоб оцих дірочок було якомога більше по всьому периметру. Все, що у нас вийшло. У нас вийшла от така поверхня. Ну, дивіться, тут можна цю штуку залишити. В даному випадку для чистоти експерименту ми все-таки її відірвемо. І беремо цю штучку і так само гвіздочками її закріпляємо. До речі, робити це дуже просто, оскільки у нас є тут вже гвіздочки. Ну, але знову ж таки, ну, потрібно бути, знаєте, в кого є така лапа спеціальна для взуття, або якесь інше таке устаткування. В даному випадку ми робимо все дуже примітивно, лише для того, щоб показати просто сам спосіб. А вже деталі кожен може відпрацьовувати сам. Ну, принаймні 4 гвіздки. Бачите, вийшла, у нас вийшла така штучка. От така. Ну, як на мене, набагато все-таки надійніша, ніж була в нас оця наждачка. І таку саму штучку, в принципі, ми можемо прикріпити і сюди. А зараз подивимося, як це працює. А перевірити все це доволі просто. Ми виходимо на вулицю, шукаємо, де в нас така доріжка, де найбільше льоду. І пробуємо. От у нас ліва нога. Бачите, як вона ходить? Бачите, він не підкований. Не підкований. І він буде сковзатися. А у нас нога не їде права. Ліва, бачите, ковзається без проблем, а права не їде. А все чому? Тому що у нас тут є от такий секрет. Єдине, що треба мати на увазі, що навіть така штучка, вона, звісно, не вічна. Не вічна.
І, ну, принаймні, в залежності від вашого щоденного пробігу, час від часу її, звісно, треба буде змінювати, враховуючи навіть особливості експлуатації вашого черевика, де, скільки і як ви ходите. Але варіант є варіант.